Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, за інформацією видання Bloomberg, президент Туреччини Реджеп Таїр Ердоган заявив про бажання відновити та розширити зернову угоду. У попередніх відео ми вже зазначали про те, що під час майбутнього візиту диктатора Путіна до Туреччини Ердоган буде фактично піднімати це питання як одним з ключовим у таких перемовинах. І ось сьогодні Ердоган сказав, що станом на зараз переговори з приводу відновлення зернової угоди тривають. Президент Туреччини прагне відновити Чорноморську зернову угоду, але у розширеному форматі. Він закликав країни Заходу допомогти перетворити цю ініціативу на основу миру між Росією та Україною. Хочеться прокоментувати, поки що не зрозуміло, як можна, до прикладу, в основу зернової угоди покласти якісь мирні переговорні процеси між Україною і Росією щодо завершення війни. Тому що ще, якщо згадати 2022 рік, то абсолютно усі сторони, які укладали тодішню зернову угоду, вони говорили, що вона стосується якраз виключно питання експорту зерна з українських портів до інших держав. А щодо якихось мирних ініціатив, це потрібно там проводити якісь інші засідання і говорити предметно це в контексті іншої дискусії. Що говорить Ердоган? Що у нас була ще одна нагода з перших вуст дізнатись про вимоги та очікування Росії під час телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним. Про це сказав Ердоган. За його словами, вони обидва вважають необхідним доставку зерна до країн Африки. Ну, якщо Путін це так вважає, то чому він зараз займається блокадою і обстрілами українських портів? І фактично він робить все для того, щоб Україна не мала змогу здійснювати цей експорт. Дуже цікаво, чи Ердоган інформував про це Путіна. Зазначається, що контакти для відповідних переговорів тривають, і тепер рішення залежить від того, чи виконають свої обіцянки західні країни. При цьому Ердоган не уточнював, про що саме йдеться. А чи не йдеться знову ж таки про ті вимоги Росії, які остання говорила ще до моменту виходу зернової угоди? Це включення в систему СВІФТ сільськогосподарського банку і транспортування аміаку та інших добрив. Я думаю, Ердоган саме це мав на увазі. Чи можна знову ж таки припустити, що якась комунікація має місце між там Європейським Союзом і Туреччиною? Ну, цілком очевидно, що такі розмови могли проводитись, але європейські партнери не зовсім зацікавлені у послабленні санкцій проти Росії, оскільки Україна здійснює тиск на те, щоб санкційні обмеження посилились. А по-друге, Європа також має розуміти про наслідки таких послаблень. Далі Ердоган сказав, що, на жаль, у попередній період принципи лояльності не дотримувались, не було зроблено жодних дипломатичних кроків, щоб перетворити позитивну атмосферу, створену Чорноморською ініціативою, на припинення вогню, а потім на постійний мир, пише видання. От це знову ж таки, коли ми чуємо цю цитату про припинення вогню, то ми знову ж таки можемо наражатися на ті події, процеси, які відбувалися в 2015 року в рамках Мінських угод. Чому ця Чорноморська ініціатива мала перетворитися на припинення вогню, я, до прикладу, не знаю. Тому що якщо ми візьмемо лінію фронту, так, то Чорне море, воно знаходиться в південній частині України. А, до прикладу, Харківська область знаходиться зовсім в іншій точці карти. Як ця угода могла, до прикладу, би вплинути на припинення вогню там в Харківській області, в Луганській області?
Луганській області, в Донецькій області, я поки що це також не розумію. Але натяк зрозумілий про те, що можна далі в розширеному форматі говорити про відновлення зернової угоди, яка потім може стати такою основою для завершення війни, але, як Ердоган говорить, знову ж таки, треба розпочинати там з припинення вогню. Ось така інформація з приводу того, що Ердоган знову ж таки хоче там повернути Росію до зернової угоди. І до додачі цієї новини я хочу ще одне повідомити про те, що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен також зазначив про те, що Бразилія може також використати там свій вплив на Росію для того, щоб знову ж таки остання повернулася до Чорноморської зернової угоди. Тобто є ще така інформація, поки що ми не знаємо, як буде відбуватися діалог між Бразилією та Росією. Але до чого я веду, що зараз в світі знову таки активно обговорюється ця тема щодо відновлення зернової угоди. Як на мене, я знову ж таки не відступаю від цієї точки зору з приводу того, що саме Ердоган і лідер КНР Сі Цзіньпінь, якраз вони можуть вплинути на Путіна для того, щоб той повернувся в зернову угоду. І тут причини якраз виходять з економічних інтересів, тому що як Туреччина має певний зиск з цього транспортування зерна, так і знов ж Китай має свої економічні вигідні інтереси. Тому вони і так активно це обговорюють. Бразилія, поки що я не бачу, крім факту отримання зерна, яку в економічному плані вона мала б користь. Але я думаю, якщо така інформація є, значить Бразилія також може мати зиск з цього. Що позитивно можна відмітити з цієї інформації, це те, що Путіна можуть таки змусити повернутись до зернової угоди. Питання лише в тому, щоб це не відбулось за рахунок послаблення санкцій. З негативного, що Ердоган намагається розглядати цю угоду як там платформа для встановлення миру в Україні і з пункту цього припинення вогню. Україна чітко говорила про свої умови, за якими війна може бути завершена. Росія повинна повністю покинути українські території. Це сплата репарацій і це суд над військовими злочинцями. І від цієї, знову ж таки, карти дій відходити не потрібно. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!